Куди далі йди? Що ж ти стоїш на одному місці, блядь? Тема команди – це її обличчя. Якщо ви бажаєте створити нову чи змінити стару емблему, звертайтесь до кваліфікованого геральдиста Миколайчука Олександра. Його роботи ви можете переглянути на сайті heraldika.ua та в аналогічній спільноті ВК. Усі посилання в описі під відео. Дай вдарить!
Усім писали по стіні!